Військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади імені глицарі зимового походу Іван Дейкун загинув на фронті. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав другої поспіль поразки на старті сезону в українській суперлізі. Добрий день, в ефірі новини на UA «Миколаїв», в студії працює Вікторія Андрушків. У неділю військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Іван Дейкун загинув на фронті російсько-української війни в районі Красногорівки Донецької області. Інформацію підтвердила речниця бригади Аліна Демченко. 16.00 на наших позиціях від влучання ворожої кулі загинув військовослужбовець, старший солдат Дейкун Іван Вікторович. 1978 року народження. У нього залишилась дружина і 16-річний син. Іван Дейкун, уроженець міста Южноукраїнськ Миколаївської області. Про похорон та місце поховання командування сповістить пізніше. Зараз тіло загиблого знаходиться в Курахівській районній центральній лікарні Донецької області. Поліцейські затримали жителя Миколаєва, який 6 жовтня близько 23:40 поранив ножем таксиста. Зараз цей матеріал готується до ефіру. У Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся мітинг та віче «Ні капітуляції». Учасники протестували проти погодження в Мінську формули Штайнмайера. Слава нації! Ні капітуляції! Слава нації! Ні капітуляції! Антоніна Галкіна сьогодні бере участь в акції протесту. Вона була учасницею Миколаївського Євромайдану. Син Антоніни зараз воює на сході країни. Її позиція – виборів на окупованих територіях проводити не можна. Сьогодні люди зібралися висловити своє ставлення до того, як Верховна влада України здає інтереси і реально здійснює капітуляцію країни, здає інтереси Росії. Депутати Верховної Ради, президент і його так звана команда конкретно висловлюються за врахуванням думки Путіна при вирішенні питання Донеччини. Хоча насправді немає ніякої проблеми Донеччини. Є проблема Росії, яка вела свої війська і яка воює проти України. Нехай Росія виведе свої війська і все стане на свої місця. Всередині України ми вже розберемося. Син зараз на передовій, але якщо подивитися, що ми в Фейсбук висловлюємо однакову думку, одні й ті ж самі матеріали розміщуємо на своїх сторінках, у нас думки абсолютно сходяться. Біля меморіалу встановили намет, в якому збирали підписи до депутатів обласної та міської рад, а потім місцеві обранці мають передати їх до влади у Києві, аби не допустити проведення виборів на окупованій частині Донецької та Луганської областей. Свій підпис поставила Ірина Коновалова. Я підписувалася під документом, під гаслом «Ні розведенню військ». Я патріот України. Те, що зараз відбувається з Україною, мені не байдуже. І мене це, в принципі, не влаштовує. Тому я, як патріот України, я повинна брати участь в створенні своєї держави, в створенні свого міста. За підрахунками організаторів, на мітинг прийшло близько 300 людей. Найголовніше, чого ми тут зібралися, це достукатися до нашого уряду, що ми проти капітуляції, що ми не згодні на перемир'я ціною залишити нашу землю, наших людей, там, на окупованих територіях. Ми за мир, для нас важливий мир. Але мир тільки завдяки перемозі. Ми будемо виходити, якщо це потрібно, кожен день. Нас повинні чути. Ми не віддамо українську землю. Подібні мітинги одночасно відбулися і в інших областях України, а також у столиці. Ніна Булах, Сергій Куропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав другої поспіль поразки на старті сезону в українській суперлізі. Після програшу у матчі з Запоріжжям підопічні Віталія Чернія не набрали залікових балів у виїзній грі з новачком дивізіону «Прометеєм» з міста Кам'янське.
Корабели першими відкрили рахунок у грі зусиллями важкого форварда Кервіна Брістола, на що інший американський легіонер, розігруючи команди з Кам'янського Ренді Калпепер, вже за декілька секунд відповів своїм влучним дальнім пострілом. Після цього Прометей і надалі намагався відірватися у рахунку, але Кервін Брістол та Олексія Дедеран скорочували відставання. Перша ж чверть закінчилася з рахунком 34-32 на користь господарів. У другій чверті господарі майданчика продовжили регулярно вражати кільце корабелів точними триочковими, завершивши чверть з показником 10-12. Це дозволило команді з Кам'янського піти на велику перерву з 13-очковою перевагою 63-50. Намагання миколаївців принаймні скоротити дистанцію не мали успіху і у третій та четвертій 10 хвилинках. На результативну гру Антона Деведюка, Давила Роббі та Олексія Дедерана господарі відповіли ефективністю Макса Конате та Ренді Калпепера, які на двох набрали 50 очок. У підсумку – перемога новачків Суперліги «Парі-матч» з рахунком 115-86. Я вважаю, що ми у першій половині дуже добре рухався м'яч. Ми грали командно, але показали жахливий захист. Тобто пропустили 63 очки, а у другій половині ми вже збилися більше на індивідуальні дії. Але я вважаю, наш рівень майстерності не такий, як у Прометея. Тому нам потрібно працювати і грати більш командно. Погодився з Віталієм Зотовим і наставник Миколаєва Віталій Черній. Ми сьогодні грали без організації. Організація як захисту, так і нападу. Збились дійсно, що, як Віталій сказав, що на індивідуальні дії, коли командний захист губився або не встигав один за одним. На змінах, на підбираннях, звісно, опускаються руки. Але виправдань тут не повинно бути. Але я, як тренер, розумію, у чому причина цього і постараємось все це виправити. Головний тренер Прометея Карлікс Мужнієкс говорить, команді протягом матчу не вистачало терпіння, через що виникали епізодичні провали у захисті. Є така річ, що ти повинен вміти з терпінням грати ці 24 секунди у захисті. Так, а інколи і у нападі. У нас цього терпіння не було. Ми хотіли перехопити, куди стекти весь час. І, звісно, супротивник все ж таки має багато класних гравців, і вони були гарно готові до цієї гри, і нас одразу карали за це. Потім трошки перелаштовувались. Зрозуміли, що сьогодні не буде легкої гри, і результат поступово йшов так, як він повинен. Як планували, як хотіли, так і він почав рости на нашу користь. Наступний матч корабели зіграють 17 жовтня. У першій домашній грі сезону команда Віталія Чернія побореться за перемогу з іншим новачком – харківськими соколами, які зазнали вже трьох поразок у чемпіонаті. З цим самим суперником зіграє і Прометей, але на виїзді і раніше – 11 жовтня. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.